теми, які ми сьогодні обговоримо. Перша тема – це вплив нових дій на економіку сільгосппідприємств. Друга – оптимізація використання ресурсів та підвищення ефективності вирощування сільгоспкультур. Третя тема – роль нових дій у розвитку сталого аграрного сектору. Без обробки грунтів. Андрій Усов, голова фермерського господарства «Аркадій», Анастасія, вибачте, Дніпропетровська область, фермер, який протягом 20 років не використовує ні фунгіциди, ні інсектициди і зосереджується на збереженні органічних груп. Михайло Войтович, кандидат сільськогосподарських наук, директор ТОВ «Брія», Київська область, вчений практик, веде органічно доступну роботу по підвищенню родючості ґрунту у системі нового тіла. Більше за всіх заслуговує на цей приз. Я думаю, він буде вам допомагати. Слава Україні! Слава! Вітаю, друзі! Сьогодні ми на Agro-Ukraine саміті. Тут багато цікавих зустрічей. І одна із зустрічей з нашим однодумцем Геннадій Смольнюк. Він займається технологією ноутіл. Недавно, так? Так, да, переходив на ноутіл. І як ви дійшли до життя такого? Ну, благодаря вашим каналам. Почалося з відео, так? Да, почалося з відео. Ми несколько раз питалися на ноутіл. Ну, шаг вперед, шаг назад. Так. Рішались довго. В этом году до мене прийшов людина з опитом, Євгеній, хазяйство Сосновське. І благодаря йому він мене так убедив, що треба бросити і зразу перейти. Підтримав, так? Да, да. До речі, Євгеній, якщо глядачі нашого каналу знають це господарство. Це те господарство у Луганській області, в якому ми були до активної фази війни. Одне з кращих господарств, яке працювало по технології ноутіл. І я дуже радий, що ця людина допомагає вам, а ви допомагаєте їй. Да. Мабуть, це взаємне якесь, так? Да? Да, да. І що? Ну що, в цьому году ми купили очисуючу жатку, всі зернові убрали цієї жатки і одразу ж в той же день посіяли як покровні культури, як рапс і вторим сроком горох. Що мене зацікавило в практиці цього господарства, що вони активно займаються бінарними посівами, да, так? Так. Да. В цьому році, що ви сієте? В цьому році ми посіли всі зернові, озимі зернові ми посіли з озимим горохом зимуючим, ярі зернові ми сіли з ярим горохом. Ми насінневе господарство, у нас весь посівмат свій, він є, весь хорошого качества, того бінарний посів нам подобався. Ми буквально тільки вчора почали калібрувати ярий горох, і у нас виходить і горох хорошого качества, і ячмінь. А як збираєте разом? Збираємо разом і за один раз на машинах воно відбивається. Нема проблеми розділити? Нема проблеми. А як врожайність, коли ви вирощуєте в бінарному посіві, і як би ви вирощували окремо дві культури? По горохам у нас середня врожайність за останні роки – це 3,5 тонни з гектара. Ярий ячмінь у нас в цьому році показав 62 центнера. І з них гороха ми з гектара вийшло 800 кг в бінарному посіві. І ячміня, і 800 кг гороха. Ну, гороха ми, це перший опит у нас був, ми посіяли його всього 300 тисяч на гектар в місті з ячмінем. Ну, поняли, що можна підняти вище, але не набагато. Горох не болів, пшениця і ячмінь фунгіцидну защиту робили. Приміняли гербіцид Агрітокс, який не вбиває горох. І дуже чисті хорошо були посіви? Посіви були чисті. На одному полі дуже багато було злакового бур'яна. Це перший год у нас так сильно придавив по урожайності. Ну, надіюся, опит
ошибки з роботи над ошибками. Яка все ж таки врожайність вийшлась на цьому полі? На цьому полі, де бінар ярий ячмінь дав 62 центнера. А, це ви назвали врожайність? Да, да. В бінарному посіві? Це в бінарному посіві, 62 центнера, ярий? Ярий. І горох? І горох. І горох 800 кілограм було. Це що, 8 центнерів, так? Ні, 0,8 тонни, ну так, 0,8 тонни. 8 центнерів? 8 центнерів. Це як добавка? Це як добавка. Так. Це у нас намірено було, а перед цим ми посіяли рапс. Він у нас не вийшов, ми його задіскували і посіяли горох. Ну, так вийшло, що і горох, і рапс ми обрали одинаково. Разом? Разом. І що треба прийти на бінарні посіви. Так. І що це дає вам? Те, що ви разом з... наприклад, з ячменем, з ріпаком, сіяти ще горох. Ми в 22-му і в 23-му році удобрення не вносили зовсім. На ярих ячменях ми тільки внесли по 50 кілограм селітри. Всі остальні посіви були без удобрення. Поля ми в обороті у нас в основному йде горох зернові, рапси іноді попадаються. Азотні удобрення 2 роки, я вже сказав, ми взагалі не вносимо. Комплексні удобрення агромастер іспанський вносимо там по 50 кілограм при посіві тільки озимих зернових. Ярі зернові ми в цьому году сіяли теж без удобрення. Подсолнечник і кукуруза були посіяні після гороха. Тобто ми внесли, посіяли горох зими зимуючий і прямий посів був. Потім вже кукурудзи і подсолнуха. Є, звісно, і вегетуючий горох був, так? По вегетуючому гороху. І як? Це такий горький опит. Так. Це штука хороша, ми правильно все зробили. І дійсно не учли, гліфосати горохи не забирають. Не забрали? Не забрали. От коли треба, то ти ще й не забереш. Да, коли от, не треба, все. Так, да, да. От і в нас трошки було угнітіння і вологі подсолнуха. Вологі не хватило, так? Да? Так, да, так. Да. Навіть волок хватило, горох угнітав кукурузу і прийшлось другий раз дорабатувати горох. І з-за цього ну, трошки потеряли в урожайності на кукурузі. Ну, будете продовжувати? Будемо продовжувати. І дійсно, що поняли, що гліфосатом треба робити все-таки гаразд раніше, чим ми зробили, і з більшими нормами. Хто з вами? Це ваш співробітник? Бачу, на конференції саме молодий учасник цього саміту, мабуть, так? Так, да, це наш власник. Так, співвласник. Співвласник, так. Да. Внук, який займається практично всім, і без нього ні одне рішення не приймається. Як звуть внука? Олександр. Да. Ти теж приймаєш участь в роботі господарства? Так. Що робиш? Їздю на карі. Так. На тракторі ще не їздиш? Ні, ще не їздив. Але будеш, скоро я відчуваю. А скільки тобі років? Мені 11. І ти вже на карі можеш грузити? Так. Я навчився кататися в 9-10 років. В 9-10 років так. Він вже на карі їздив, допомагав і причому мала. І тобі цікаве сільське господарство? Так. А що, що саме? Чому? Багатьох, я знаю, в твоєму віці сидять в гаджетах і нічого не цікавить. Така молода людина і вдруг вже цікавиться сільським господарством. Перше – це доход. Це дуже багато. Ти відчуваєш, так, що це дає доход, так? Так. Так. Тобі перепадає щось там з цього доходу? Так, є. Так, Олександр у нас займався рекламою, він участвує в рекламі, рекламує нашу продукцію. В інтернеті? В інтернеті, так. Ти вже допомагаєш маркетингом, так? Так. Я ще займаюся тим, що здаю втрати. Затрати. Ми... Враховуєш, да? Так? Да, так, да. На Excel. Ми з ним ділимо бізнес-план. Він веде у вас навіть аналіз витрат, так? Да? Так. Да. Да, я сам її ділю. Ну, сам ділю. Оцей чоловік мені трохи допомог. Так? Да? 10%. Ти допомагаєш йому, а він допомагає тобі, так? Да? Ну і як, подобається? Як цифри? От аналізувати цифри, це цікаво? Так. І тоді, мабуть, і на землі цікавіше працювати, так? Да? У вас велике господарство? На землі багато? Ну, я знаю, що у вас різні напрямки, але земля – це одне єдине напрямки. Насінне, під насінним господарством 800 гектар. Так. Це чисто насінництво. Діти теж з вами? Всі з нами. Тобто, сімейний бізнес. Ну, це вже третє покоління
да? От, так. На землі. І будуть продовжувати. Так. Ми зараз плануємо строїти на комбікормовий цех, і Олександр займається повністю від проєктування до бюджету абсолютно всім. Можна перебрю? Я зробив конструкцію вкладок і самого, ну, всього конструкцію. Діяв витрати, оцельське програми, як я говорив, і думав про довгу. Сьогодні ми зустрічаємося з компанією, вже вибираємо оборудовання і буде закупка оборудовання. І він приймає участь? Він 100%. Без нього ні одне рішення не приймається. Представляєте? Представляєте? Молоде покоління рулить, а ми кажемо, що молодь не цікавиться сільським господарством. Все, що я запланував, я йому повинен розказати, показати і отримати одобрення. Якщо не отримує одобрення, я... Вам треба консенсус, щоб був, да? Щоб це було не тільки ваше рішення, а... Так? Ну, а твої батьки також приймають участь? Мають право голоса? Ні. Ні? Ви тільки з дідом, так? Да? Тільки ми, так. Да. Слухайте, це дуже яркий приклад. Ви знаєте, коли є завжди конфлікт батьків, дітей, так? Да? Ну, немає діда і внука. Але нема через покоління ніяких конфліктів. Діди і онуки – це суцільна любов. І я це тут відчуваю. І в бізнесі так, так? Да? Точно так же. Ну, вас, мабуть, це тішить, що продовжується справа не тільки в слідуючому поколінні, а й через покоління, так? Тішить те, що, скажімо так, в 11 років у нього логіка мислення зовсім друга, і я завідую йому ще. І, мабуть, це теж дає вам можливість подивитись під якимось другим кутом, під те, що ви робите. Бо одна справа, коли у вас є досвід, але у вас може, іноді у нас, знаєте, буває замилений погляд. Ми вже привикли до цих проблем, і може отакий свіжий якийсь погляд, він допомагає, так? Да? Ми дуже часто їздимо на виставки в Гановір, в Париж, на всі. Він з вами? Він з нами ще не їздив, але ще ж... Готується? Готується, так. Да. Мову вивчаєш? Так. Да. Яку? Англійську. Це дуже добре. І от ми з сином приїжджаємо на виставку, я дивлюся, вроді би все понятно, а він мені тільки раз ідею. Я думаю, а чого ж ні? Чого я в свої там 40-50 цього не бачу, те, що бачить молодше покоління. І Олександр улавлює все на ходу. Я чув про так, що ви мені говорили, цікавий досвід у вас повторних, пожнивних посівів. Да. Розкажіть. Після зернових ми сіємо ілі горох. От в цьому году посіяли ярий горох, сорт Мадонна, він успіває созрівати. Сразу ми вбираємо і сразу сіємо. Ми посіяли горох Мадонна. Ну, були свої недостатки, так як це перший раз ми її сіяли як повторно. Ми отримали 800 кілограм з гектара, ну, затрата немає. І плюс накоплення азота, і плюс доповнительна культура в сівообороті. А який вихлоп від цього? Ми отримали економічний. Економічний, перше. Ми отримали непромиваємий азот. Так. Раз. Раз. Ми набрали покровної культури, використовується як покровна культура. Так. Тобто є... Живі корні. Живі корні, да. Так. Тобто у нас за год накопилося вже соломи із пшениці, і з гороха. Mm-hmm. Ну і товарну частину якусь отримали чи ні? Чи це не тільки як покривна культура ви розглядаєте? Ми півполя убрали як товарну, але це була посіяна еліта. Ми все одно убрали хоч 800 кілограмів першої репродукції. Це все одно насіння і це все одно насіння, да. Ціна гарна, так? Да, да. Тобто ми в будь-якому випадку заробили. Ясно. І часть ми не убрали, ну, посчитали, що хай воно останеться. Там буде як покривна час, культура. Як покривна культура. І зараз у нас там буде на слідчий год сіється льон. Перший год будемо сіяти льон і будемо її опять же сіяти в бінарному посіві з горохом. Як тобі подобається такий підхід? Два врожая в рік? Як ти вже просчитав, які буде від цього? Яка польза від цього? Хватить денег. Ну, я бачу, що тут консенсус. Дуже цікавий досвід. Може, ще є щось таке, що я вас не запитав? Ви до нас приїдете в гості?
І ми вас зустрінемо, ми вам покажемо. Ми вам більше покажемо. Да, ми вам більше покажемо. Ну, дуже дякую. Дуже приємно було познайомитись, так тримати. Я думаю, що такий підхід, а ви на утилітарній, якщо відкинути, типу, невдалі, неуспішні попитки. Ви ж багато разів пробували. Ми рази 3-4 пробували, шаг вперед, шаг назад. Так. Ну, в цьому году ми всі поля перевели 100% на науку. Це у вас перший рік, де вже перший рік зроблено все науки, по технології. Ну, я вам бажаю так тримати, назад вже не відступати. 100%. І я відчуваю, що у вас дуже зараз гарна команда, в тому числі і технологічна. Євген, я думаю, не дасть вам назад. Не дасть. Так що бажаю вам успіху. І я думаю, що цей приклад бінарних посівів, повторних посівів буде дуже цікавий для багатьох наших глядачів. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ви якщо то... І підписуйтесь на Наутіл. Якщо це вам було корисно, підписуйтесь на канал. І як чесні люди, ставте лайки. Якщо будуть питання, там, скільки кілограм посіли, після чого, ви будете відповідати? 100%. В коментарях питайте те, що я не запитав. До нових зустрічей!